Глаукома – хвороба підступна. Вона зовсім непомітна на ранній стадії. Людина не відчуває змін, які відбуваються в оці. Коли ж починає щось відчувати, це вже третя небезпечна стадія. Єдиний спосіб виявити недугу в зародку – виміряти внутрішньоочний тиск. При глаукомі він підвищений. Я прийшла провіритись, бо в родині вже майже прабабця була глаукома. Я беру тоновець Маклакова для виміряння внутрішнього тиску. Намазуємо поверхню тонометра фарбою для тонометрів, вона є в нас зроблена за так, і зараз будемо виміряти внутрішній тиск. І ставимо грузик тонометр на 2/3, щоб дотягнулося до рогівки. Відбиток переносять на папір і аналізують його. Такий метод хоч не сучасний, та дуже дієвий, запевняють лікарі. На правому оці 17, то є нормальний тиск. На лівому 18, то є зовсім нормальний тиск. Тест до 25 мм. Глаукома діагноз ніколи не ставиться по одноразовому вимірюванню очного тиску. Значить, тиск повинен помірятися декілька разів. Може, він повинен помірятися і повинен бути відмічений, який він є рано, який є вечір, яке є коливання. Зараз у Львові 2700 пацієнтів з глаукомою. Я в шоковому стані, тому що я йду, в мене таке помутнення, якесь в мене така бігає пелена напроти. От, наприклад, я очима отак роблю, то спускаю донизу, і мені здається, що в мене павутинка якась. У чверті пацієнтів вже розвивається незворотня сліпота, якої позбутись неможливо. Можна лише призупинити її. Операція при глаукомі, вона, на жаль, не повертає зору. Вона проводиться лише для того, щоб компенсувати внутрішньоочний тиск. Після операції внутрішньоочний тиск стає нормальний в більшості випадків, і відповідно це є запорукою того, що людина перестає сліпнути. Чим раніше пацієнт прийде до лікаря і перевірить свій зір, тим більше має шансів вберегти його. Христина Стець, Роман Миленький. Головні новини Львова.